Поборотись за Кубок Шухевича цьогоріч вирішило 16 команд, серед яких 12 молодіжних організацій, інші 4 – це органи студентського самоврядування. Усі учасники – універсали, адже щодня їм доводиться змагатися з різних видів спорту. Беремо участь в тих видах спорту, в яких певних успіхів досягав Роман Шухевич. Всі знають, що це був великий військовик, там лідер і генерал УПА. Шухевич був, крім того, дуже хорошим спортсменом, бізнесменом і інтелектуалом. Чи не в усьому, чим займався Роман Шухевич, йому вдавалось досягнути успіху, розповідає організатор змагань Любомир Шимків. Він на скелях Довбуша без страховки виліз і повішав український прапор. Також ми знаємо, що Роман Шухевич зайняв призові місця на плаванні, на 100 метрів сплавання, він, здається, зайняв перше місце. Також він був хорошим бігуном. Відповідно, в нас 10 видів змагань. Це є футбол, баскетбол, волейбол, біг, плавання, стрільба, скелелазання і бокс. Поміряти силами учасники зможуть не лише у спорті, а й інтелектуально. На останньому змаганні, каже організатор Кубку Шухевича, бігати і стрибати вже не будуть. Проте визначатимуть, яка з команд найрозумніша. Проте борються, кажуть учасники, зовсім не за статус переможця. Корисні вони тим, що всі громадські організації міста, так само студради університетів, можуть об'єднатися в різних видах спорту, показати свою співдружність, а також любов один до одного. Показати, що ми дійсно українці, ми можемо об'єднатися в одну командну гру. Цікаво є змагатися між між молодіжними організаціями, в такому молодіжному середовищі. Коли всі команди любительські, бо ми не є професійними гравцями. Що виступати, але нам цікаво. Це ми робимо, в принципі, для себе, для популяризації здорового способу життя, для популяризації спорту. У Тернополі Кубок Шухевича молодь організовує вчетверте. Участь у змаганнях беруть як хлопці, так і дівчата. Останні, до слова, у кожній команді повинні бути обов'язково. Адже вони за гендерну рівність, каже організатор Любомир Шимків.